Привіт-привіт, хлопці і дівчаточка, наші дорогесенькі, ласкаво запрошую вас у п'ятницю. Знаєте, якесь таке в мене враження? Година от тільки 10-та, а в мене таке враження, що вже обід. Чогось я отак, знаєте, собі голові щось поставила. Так, сьогодні план дій на день. Найперше, це треба поїсти, то є смачної картоплі, яка вже закінчується. Дуже-дуже була добрезна, дуже-дуже була добрезна і дуже швидко з'їлася. Далі, що в нас далі? Взагалі-то я маю сьогодні їхати в Бустовну, у мене сьогодні манікюр, потім маю зайти в магазин взуття. Коротше, роботи сьогодні просто багато, до після обіду аж певно буду вдома. Отака-то в нас є сьогодні обстановочка. Пішла я на двір глянути погоду, ніби теплесенько, сонечко світить, але все одно теплеті літні, певно, буде сьогодні за холодне, тому я взяла таке грубше. Так що? Беремо окулярчики, беремо сумочку, беремо маники. І все, і в принципі, ключ від машини, взуваюся, і в принципі можна їхати. Зараз вам покажу, що мої хлопці роблять. Хлопчики, горобчики, привіт! Привіт! Не тряси так ним. Хлопчики гамують зубку, гамують сирочок. Все, будьте чемні, бо мами довго не буде. Чемним бути, добре, синуль? Татку, ти теж, щоб слухався Тадейчика. Все, що Тадейчик скаже. Добре? Скажи, йти на кавалерку, значить так. На кавалерку обов'язково, поки мами нема. Манікюр готовий, захотілося, знаєте, якихось таких насичених, яскравих, таких весняних кольорів, от прям, щоб в очі кидалися. Все, зробила такий червоний. Марічки, є дуже багато різних відтінків червоного, я зробила цього разу якийсь такий яскравіший червоний, бо інколи роблю такий, знаєте, стиглої вишні, такий вишневий ніби. Навіть тут дивіться, до кольору договору, що хочеш, то вибирай. Знаю, приходиш і очі розбігаються. Наступне, що ми робимо? Сідаємо на це прекрасне королівське крісло. Марічки було таке молочне, але вона його перешила, як то кажуть, удобрила. І тепер воно таке сіресеньке. Зараз я собі трошки віддихну на ньому. Все, довольна з манікюром, педикюром. Іду я ще зараз в один магазин взуття. Подивлюся собі щось або на весну, бо в мене вже таке, знаєте, щось нічого інтересного нема. От, або, можливо, візьму щось собі до платі, бо я маю їхати 19 квітня в Київ. От, і щось собі подивлюся. Магазин файний, я вже в них брала взуття десь разів 4. І от хочу знов. Вони тепер відкрилися локально. Є магазин і офлайн, і онлайн. Тому я йду собі гляну заодно на місці, поміряю. Там покажу вам ще заодно, що в них там є, можу собі теж щось підбирати. І зараз я знаходжуся у місті Пустомити по вулиці Лісневицька, Лугова 1 і йду в магазинчик El Max, щоб показати вам асортимент взуття. Дійсно, обирати є з чого, зараз детальніше будемо дивитися. До речі, я вас хочу познайомити з власницею магазину El Max. Пані Люба нам зараз детальніше розкаже, який ж в них є асортимент, бо бачу, тут дійсно є з чого вибирати. Так, у нас представлені переважно всі виробники українські, шкіряне взуття. У нас є лофери, є великий, як бачите, асортимент лоферів, ось таких, з натуральної шкіри, дуже зручні і якісні моделі. Ось такі, дуже класні, з такою рептилією спереду. Також є ось такі. Є більш класична модель на середню і ширшу ніжку. Також є мокасіни, балетки. Також вже з'явилися в нас ось такі з перфорацією на літо підійдуть на середню і ширшу ніжку. І отакі теж з перфорацією. Дуже класні моделі. Також у нас великий асортимент кросівок на будь-який смак і вибір. Є львівські виробники, є Дніпро. Є ось такі насичені, теж дуже класні моделі. Такі кеди на повсякден. Великий асортимент на взуття. Як бачите, на кожен день.
hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and... Ну і, звісно ж, є ще босоніжки. Можна сказати, що літній сезон починається. То таке, знаєте, тепло інколи, що... Я вже сама того року взувалася в босоніжки. А ще вам хочу сказати, що крім того, що ви можете приходити локально, магазинчик, звісно, працює і онлайн. Укр, нова пошта, мінімальна передоплата 100 гривень. Ну і, звісно ж, накладений платіж решту. Також є обмін і повернення. Дивіться, ще ось такі класні босоніжки, в мене є такі білі. Дуже круто і зручно, що можна регулювати в них повноту. Ось такі є білі, є такі чорні і бежеві. Ще ось такі є босоніжки, дивіться, такі стильні, прикольдезні. Взувся і побіг. Тут є така трошки грубша підошва. Ну і звісно ж в кольорах. Ось такий чорний та ось такий бежевий. Дивіться, ще й ось такі парадніші, більше з такими стразиками на каблучечку. Є в такому бежевому кольорі і також в чорнесенькому. Ще взяла в руку, покажу вам, як виглядає каблучок, як виглядають в руці. Це чорна моделька і бежева. Каблучок реально дуже зручний. Ще так вам покажу варіанти босоніжок. Тут пройдемося по стелажі, так що скриньте, які вам подобаються, і питайтеся. Ще такі на кожен день можна собі запросто взяти, є в кольорах. Такі на каблучечку є в кольорах. Ось такі варіанти ще. Ну і звісно ж, можливо, когось цікавить саме таке взуття. Також є ось такі кросівочки на грубшій підошві. Білий, чорненький колір. І тут ще вам покажу. Хлопці, дівчата, трохи пропала з ваших радарів, вона лише деякі справи. Сьогодні майже цілий день пустами, так, слухайте, зависаю. Так, думаю, що то зараз мені треба? Треба щось на вечір приготувати їсти, бо картоплю з м'ясом ми вже їли. Зараз довізьму свіжого хліба. Думала, можу взяти суші, але думаю, ладно, може зварю на вечір капусняк. Коротше, іду зараз і в хлібний, і в м'ясний, і всюди, і так, коротше, заведуть мене ноги.